Без гарячої води відсьогодні залишилися жителі Рівного. Зупинилися усі котельні, що працюють на газі. У теплопостачальній компанії звинувачують споживачів, які не платять за послуги. Борг уже сягає сотні мільйонів гривень. Ситуація погіршилася після того, як споживачі почали отримувати субсидії живими грошима. Коли відновлять постачання гарячої води, говорити не береться ніхто. Відключення після закінчення опалювального сезону повторюється у місті не перший рік. Споживачі накопичили величезну заборгованість, це понад 200 мільйонів гривень, і в березні вона доповнилася ще несплаченими субсидіями. Із монетизованих 25 мільйонів гривень субсидій споживачі донесли до каси лише трохи більше 12 мільйонів. Тим часом НАК «Нафтогаз», попри всі попередні заяви, виставили нам із 1 травня рахунки, контракти з цінами на газ вищими на 15%. За таких умов подальше використання газу для централізованого підігріву води у місті створює загрозу в економічну ситуацію для нашого підприємства. Тому без погашення заборгованості ми не можемо надалі подавати гарячу воду.